Якщо не працюють закони, якщо ситуація потребує прояснень, якщо влада і народ припиняють розуміти одне одного, чути одне одного і бачити одне одного, якщо у бурхливому морі інформації ми налітаємо на гострий риф болючої соціальної проблеми, тоді виникає спецтема. Говорити не можна мовчати. Ставимо кому правильно. Це спецтема. На телеканалі «Візит» я, Анна Плаксій, вітаю. Это ж мой гардеробчик. Ах ти розбойник, ах ти бандит, це ж все моє. От скажіть, будь ласка, чому коли наша людина приходить до влади, усе навкруги раптом їй вважається за її власне? І знаєте, оцей герой Папандополо у порівнянні із нашою сьогоднішньою командою міських управлінців, то просто хлопчик. Бо Папандополо був готовий віддати половину. Давай по-чесному, пополам. А ти не обманеш? Ти ж мене знаєш. Навіть не про 50% відібраних коштів йтиметься далі. Відкати у щонайменше 70%, вражаючи схеми подвійних проплат, це те, про що давно говорять у нашому місті. Це те, через що звільняють непокірних в системі директорів комунальних підприємств і закладів. А ми з вами бачимо тільки верхівочку айсбергу під назвою «Господарювання на свій рахунок». Так я себе не обділив? І ось, певно, вперше у нашому місті керівник комунального закладу не витримав і збунтувався проти ненажерливих можновладців на користь наших кременчуцьких дітей, а відбирають саме в них. Отже, я, кобзистий Віктор Володимирович, майстер спорту міжнародного класу, багаторазовий володар Кубку України, неодноразовий чемпіон та призер чемпіонатів України, за позовом серця у 2017 році приїхав до міста свого дитинства та юності Кременчука з метою розвитку спорту, а особливо баскетболу, і почав працювати на посаді директора комунального закладу фізичної культури і спорту Кременчуцька міська комплексна дитячо-юнацька спортивна школа номер 2. Це початок відкритого листа до засобів масової інформації нещодавно звільненого з посади Віктора Кобзистого і початок цієї скандально-кримінальної історії. Хоча, власне, початком можна назвати і, приміром, зустріч 3 роки тому двох друзів-однокашників, двох Вікторів, які обидва, зважте, кожен у свій час, рванули до рідного Кременчука з Києва піднімати тут той медицину, той спорт. Вони зустрілися у 2017-му десь у торговельному центрі, і Віктор Сичов, вже вхопивши на посаді Кременчуцького КП «Облизня» на той час, дізнавшись про плани товариша ставати директором спортшколи у славному Кременчуці, м'яко кажучи, не схвалив, до речі, як і дружина, той вибір. Я говорю, ти що, ідіот? Я говорю, слухай, дай я попробую. Я говорю, от я мечтав, я в дитинстві завжди мечтав, щоб у нас була команда Суперліги. Шановний Віталію Олексійовичу, до мене як до народного депутата України надійшла інформація, що в Кременчуцькій міській комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 виникла скандальна ситуація, а саме протизаконне звільнення директора Кобзистого ВВ та призначення на його місце людини, яка згідно змін до тимчасових рекомендацій щодо організації протиепідемічних заходів у закладах фізичної культури та спорту з метою запобігання поширенню гострої респіраторної хвороби COVID-19, входить в групу ризику відповідно до стандартів медичної допомоги коронавірусна хвороба COVID-19, затверджених наказом МОЗ України від 28 березня 2020 року за номером 722. Також мені відомо, що син тимчасово виконуючого обов'язки директора спортивної школи Шаляпіна СВ, який також працює в цьому закладі, Шаляпін Євген, згідно поширеного у соцмережах відео, займається на робочому місці онанізмом, що ганьбить заклад, де виховуються діти, та наражає на небезпеку педофілії. Наслідком цієї ситуації став колективний протест тренерів, працівників та вихованців школи, які 26 червня висловили своє незадоволення рішенням влади та надіслали колективне звернення на ваше ім'я, яке було зареєстроване 30 червня 2020 року управлінням по роботі зі зверненнями громадян виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Відповіді на колективне звернення у встановлений законом України термін не надійшло.
Враховуючи вище викладене та керуючись статтями 6 та 16 Закону України про статус народного депутата України, звертаюсь до вас з проханням надати інформацію з поясненням, як ви вирішили кадрове питання у спортивній школі номер 2, яка підпорядковується місту Кременчуку. Відповідь на депутатське звернення прошу надіслати у строк, визначений Законом України про статус народного депутата України. З повагою, народний депутат України, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій Лукашев О.А. Яку відповідь найвищому керівництву країни, а про цю ситуацію у Кременчуці знає вже навіть генпрокурор, нададуть наші місцеві можновладці, можна тільки здогадуватись. А може і проігнорують, як ігнорують нашу місцеву прокуратуру. Давайте зрозуміємо, цього тижня публічне життя нашого мера просто вирувало. Він працював в адмінбудинку, у себе в кабінеті. Він був на масовому зібранні з приводу ремонту мостового переходу через Дніпро. Він врешті нагороджував дітей з Малої академії наук, тісно з ними спілкуючись. Проте у прокуратуру за викликом він не прийшов. Як не прийшли і два його спільники у цій справі – пани Проценко та Мазур. Трьох зазначених вами осіб дійсно викликали у Кременчуцьку місцеву прокуратуру. Вони не з'явилися, один із них пояснив, що у відпустці, двоє надіслали листи, що не прийдуть у зв'язку з COVID-19. Які подальші дії прокуратури? Буде повторний виклик на п'ятницю, на 24 липня. А викликали і викликають владну верхівку стосовно заяв і обшуків, які були у спортшколі номер 2 і у кабінетах міськвиконкому акурат 6 липня цього року. Не можемо нічого коментувати, були слідчі дії, вони завершились. Дякую. Сюди завітав старший слідчий слідчого відділу у Полтавській області Чернов. І при поняті він взяв документи, щоб їх розглянути. На підставі вказаного там акту був перераховано 210 229,88 копійок. Натомість за даною адресою вулиця Золодяка, 5, фактично не проводився ремонт. Ці вікна були вставлені у 2018 році, це ж я читаю, що свідчить про повластнення службовими особами та ФОП бюджетних коштів, які були перераховані у квітні 2020 року ФОП Дарійчук. Оце так. На основі цього вони все прийшли. А про які вікна йдеться? Іде про вікна в великому залі, там в металопластикові. Отже, пани владники не пішли на початку тижня до прокуратури, а відтак до нашої студії ми знову покликали Віктора Кобзистого, бо дещо вже привідкрилося у справі, і він прийшов, щоб розповісти. І от тепер розповів історію свого відчайдушного двобою із кременчуцькою корупційною системою, вже без купюр. Історія з вікнами у другій ДЮ США розпочалася ще 2018 року, коли з міського бюджету нарешті було виділено більше мільйона гривень на капітальний ремонт дитячо-юнацької спортивної школи. Тоді і відбулося перше знайомство. Приїхав Мазур Олександр Іванович, привез з собою чоловіка, який представився як Валерій Мазур. От. Олександр Іванович Мазур, начальник управління молоді і спорту, сказав, начальство, руководство міста сказало працювати з ним. Но с ним не заключала школа ни одного договора на какие-то подряды. Он приводил постоянно каких-то людей. То есть, я же говорю, то Левицкий, то Дарійчук, то еще кто-то. Саме фізичною особою-підприємцем Левицьким Андрієм Вікторовичем було встановлено у спортивній залі ДЮ США 2 12 металопластикових вікон. Йому ж і було за те перераховано бюджетні гроші, стверджує Віктор Кобзистий. У 18-му году із всього капітального ремонту, который предусматривал ремонт коридоров, лестничных пролетов, входной группы, раздевалок, душевых, были сделаны только окна. Окна были сделаны неким ФОП Левицким. Был произведен полный расчет, насколько мне не изменяет память, это было 239 тысяч, там, ну, с какими-то сотнями и десятками гривен. В начале 2019 года тот же Валерий Мазур приехал уже сам на
об'єкт, як його називали, ну, на школу на Кадет США номер 2. Ми втроєм, я, Валентина Івановна Каталевська, це головний бухгалтер школи, і Валерій Мазур, пройшлись по коридорам, він все це посмотрел. Оставався мільйон на ремонт. От він сказав: ну, ребята, я тут зможу зробити вам два пожарних тамбура, два виходи з спортзалу, це пожарний запасний тамбур, пожарні виходи, извините. І там може бути якийсь тамбур перед роздівалкою або ще щось. Ну, Валентина Івановна так прямо. Я удивився, звісно, Валентина Івановна не здержала емоцій, сказала: як, за мільйон? Вот. Он говорит: ну да, что вы хотите, доллар там такой-то. Я говорю: так подождите, доллар упал до 23 гривен, ну, мы можем вообще там испанскую плитку положить. Там. Ну еще заработная плата, еще там туда-сюда. Ну, растраты очень большие, поэтому мы за миллион не сможем вот это все, что вы там планируете сделать. Після тієї розмови Віктор Кобзистий на правах тоді ще директора школи взяв та й змінив підрядника. І під кінець 2019 року ДЮ США номер 2 таки вельми оновилася. І ззовні, і всередині. І тоді ж раптом на порозі школи знову постав вже підзабутий Валерій Мазур. В кінці року, це вже кінець ноября місяця, Валерій Мазур вспоминає, що він на ДЮ США, його навіть не слышно було. То есть он вспоминает, что на ДЮ США-2 еще висит миллион, и он должен сделать. Ремонт школы начался, он должен, запланирован был апрель-май, начался в июле 2019 года. Ну, то, что объем очень большой, потому что снимались полы. То есть вы видели, то есть мы выполнили сразу, почему принято решение было плиткой положить, потому что удобно убирать и все остальное. То есть плюс еще по пожарным нормам. То есть это не деревянный пол, который может воспламениться. Ну, очень много этого все, очень-очень... Много сделано было, и когда в конце ноября я поступил звонок от Валерия Мазура, мы же там должны сделать ремонт, я говорю: а как ты собираешься за один месяц, тем более казна всегда закрывается в 20-х числах, там 20-22 декабря, за месяц, по сути, сделать такой объем работы. Он говорит: да я не собираюсь такого объема работы делать, то есть у меня там, я же сказал, два тамбура, это ерунда, там и то, это. Я говорю: ну, к сожалению, мы уже освоили почти все деньги. Вот мы идем к завершению. Вот, и, ну, на что он ответил: ну, все, будешь разбираться с процентом, сейчас ты будешь выгребать и все остальное. Анонсоване вигрібання не змусило на себе довго чекати. Вже на початку 2020 року розворушене осине гніздо активізувалося. Меня начинают вызывать вместе с главным бухгалтером или без главного бухгалтера на ковер к Проценко Руслану Александровичу, который рассказывает о том, что вы недорасчитались за окна. У ДЮ США-2 тоді завбачливо записували ті довгі розмови із чиновниками мерії та підрядниками. Один із фрагментів пропонуємо послухати далі. Що то була за зустріч, пан Кобзистий стверджує. Приход Олександра Івановича Мазура, начальника управління, і Мазура Валерія. І вимагання від нашого бухгалтера, і це, щоб вони дали гроші. Ну, не дали гроші, щоб вони підписали якісь договори, то есть, і все остальное. То есть, це записано, тому що, ну, це був конкретний наїзд, це, я не знаю, це можна навіть там, я думаю, ви спеціально послухаєте, це можна назвати на рівні рекетирства. Ви підтверджуєте той факт, що вікна були встановлені? Так. Всі? В декабрі 2018 року. При нестопроцентній оплаті. При 100% у нас в рамках бюджетного законодавства. Ми не можемо перевищати. Валерія, в такому случае, от смотрите, ну просто от наші действия. То есть, если вы отказываетесь платить, мы тогда приезжаем и снимаем эти 5 окон у вас в квартале. С откосом. И как это? Здрасте, вы за них не заплатили. Вот так. Вот у нас акт выконанных работ, там заплачено за 7 окон. За все остальное, за что вы не заплатили, завтра ребята приедут и снимут их. Ну ви ж розумієте, якщо зараз прийде, то дивіться, прийде зараз перевірка і подивиться на оцей акт 230, там ціна, ви ще з 230 повернете і нам оконіка поставить. Ви ж до цих вже провіривши оцей акт, тут вже завищена вартість. Ви дивитесь як приватні підприємці, як строїки, а ми як бюджетники, ми як бюджетники. Ну чому другі бюджетники підписують ті документи і все проходять, а ви не підписуєте? Просто смотрите, и кому проверяют? Вот, грубо говоря, просто смотрите эти плитки, которые стоят... Дело в том, что этот Левицкий, он же работает, выполняет работы и на грибной базе первой школы, и выполнял. По-моему, 17-18. Да ну,
И фас утеплял здание первой школы и утепляет. Делает вроде не, я просто говорю, что они же не залетные. Культурная сфера тоже где-то в ремонте делает. В библиотеке, там, дворцы культуры и все такое. Эти хлопцы я знаю. Но тут самое главное. Нам нужно найти, где йти до згоди. А, і заміну ж вам робили штучного покриття. Так, просто мало покриття посили. Ви ж почули зараз, Валерія? Закидаючи Віктору Кобзистому, що той нібито розрахувався тільки за 7 із 12 встановлених вікон, далі, стверджує екс-директор ДЮСШ-2, від нього почали вимагати, щоб він писав листа на ім'я міського голови з проханням виділити ще 210 тисяч гривень. І тут увага. На сесії дійсно швидко виділяється ще 210 тисяч гривень і не на той нібито борг за 5 вікон, а на всі 12 вікон спортивної зали. Письма на Неїленка я никакого не писал. То, что сессия провела, это провел Руслан Александрович Проценко. Мне объяснялось, что ты не умеешь считать, ты такой-сякой, ты заплатил только за 7 окон, за 5 еще надо проверить. Но когда я увидел сессию, сессия транслируется в прямом эфире, без моего письма мне выделяют еще 200 с лишним тысяч на то, чтобы я купил 12 окон и установил их в спортзале, в большом зале ДЮСШ-2. Вот. А потом же еще эпопея Неїленка, как настоящий профессионал, я должен дать должное. Она говорит, без письма Кобзистова эти деньги никуда не уходят. И тут началось самое интересное. Я же говорю, меня вызывали в исполком, у Проценко в кабинете с этими подрядчиками, псевдоподрядчиками, что вот такой-сякой директор. Під тиском, каже пан Кобзистий, він листа на те, щоб виділені січневої сесії гроші надійшли підряднику, таки підписав. Але перед тим зробив хід конем. Звернувся до правоохоронців. Понимаю, що тут доволі правди не достучатися, не дождатися. 12 марта я пишу на обласну прокуратуру, на обласне управління СБУ заявлення о том, що від мене требують неправомірну винагороду в размере 210 тысяч. Потом органы СБУ и органы прокуратуры проводят следственные действия. Вот. Я не буду вдаваться в подробности, какие. Вот. И под этим соусом я уже подписал договора, акты выполненных работ с Даричуком, не с Левицким. Почему-то в последний момент то, что мне рассказывали, что мы должны Левицкому деньги, но поменен был подрядчик на Даричука. Я подписываю договора и потом акты выполненных работ, по-моему, 21 апреля. Уже точно, может быть, я где-то могу в дате ошибиться, но, по-моему, деньги из казны ушли 21 на счета Даричука. В полном объеме за 12 окон, за которые просил Проценко, но не просил ДЮСШ-2. Ни главный бухгалтер, ни завуч, ни директор, там, ни завхоз, никто другой. За окна заплатили мы два раза, да. То есть общая сумма окон получилась 450 тысяч. Даже больше там, наверное, там, ну, где-то порядка 450 тысяч. Окна в ДЮСШ, только в зале. Вы не путайте само здание школы, где тренерские находятся, раздевалки и все остальное. Сами 12 окон в зале. Що було далі, ми вже, власне, розповідали. Нагадаємо, у травні в ДЮСШ-2 раптом прийшов другий за рік аудит, після якого Віктора Кобзистого міська влада позбулася з посади директора стрімко і без конкретних пояснень. Бо той такий, вочевидь, не вписався у ту грандіозну схему закупівель, де мільйони бюджетних видатків на будівництво та ремонти якимось дивом потрапляють одним і тим же підрядникам. І геть не завжди з бездоганною репутацією. Вище вказані прізвища Мазур, Левицький, Дарійчук теж неспроста всі разом фігурують у цій історії. Адже ця трійця складає цілу сімейну будівельну династію, якій вже кілька років неабияк щастить на бюджетні замовлення. Такий висновок після тривалого розслідування оприлюднили експертки з моніторингу закупівель громадської організації «Європейський клуб». Ну, тепер тільки гадати, якщо звільнений з посади Віктор Кобзистий працював, що називається, під прикриттям, і під супровід правоохоронців він підписав, по суті, кримінальні фінансові документи, тоді виходить, або таки покарають усіх винуватців, або правоохоронці, шановні, ви у долі. І третього варіанту тут ну, просто не існує. А ще пам'ятаєте, ми згадували про автобус для спортшколи, який, і тепер про це ми теж можемо говорити,
Ледь не за подвійну ціну намагалися купити на потреби юним спортсменам. І він навіть простояв деякий час такою собі примарною мрією у дворі спортивної школи номер 2 і зник разом зі спогадами про ті гроші і той нездійснений тендер. Деньги були виділені. Потім, коли стало відомо, що я літом приймаю до США-2, Мазур Олександр Іванович своїм приказом розпиляв ці гроші і роздав їх, купили машину. То есть это было на приобретение со спецфонда, на приобретение транспорта. Купили машину на спорт для всех, купили микроавтобус Ford Transit на Авангард школу и на школу ДЮСШ-1. ДЮСШ-2 оказалось, ну просто Александр Иванович питает ко мне давнюю любовь, наверное. Это так распорядился этим. Ну не беда, то есть дорогой след идущий. Когда я стал в 17 году директором, в принципе, со всеми депутатами горсовета, которые интересовались спортом, это, я говорю, ну, это нужно. Была, да, идея поддержана, были опять выделены на спецфонд галузи, управление молодежи и спорта, 1 200 000. Вот. Весной состоялись первые, мы выставили на Прозоро, выставили на торги нашу заявку, никто не откликнулся, весной она пролетела. Мы проводим торги, у нас... аудит полтавский находит нарушения в заявке. Их, ну, опять это завернули. Ну, а потом я уже в сентябре месяце на каждом совещании по вторникам у Мазура, вот, я говорю, давайте мы отдадим, давайте через год. Ну, ничего страшного, школа 1000 лет жила без этого автобуса, ну, пусть черт с ним. Это мы свидетели все директора школ, когда присутствовали на совещании. Нет, Проценко сказал, нам надо в этом году обязательно. Ну, и в конечном итоге пригнали нам автобус, поставили, сказали, где деньги, ну, деньги ушли в неизвестном направлении. Это была последняя сессия 2018 года, декабрь месяц. Деньги вроде как и выделены, и потом еще так получилось, что мне многие говорят, так автобус же проплатили, где автобус? Я говорю, нет, автобус вот стоит в этом, а денег я не знаю где. Ну, это уже завертелось, закрутилось, то есть потом в конечном итоге люди забрали этот автобус, я не знаю его дальнейшую судьбу этого автобуса, он простоял больше года на территории школы. Его никто не перерегистрировал, акта приемки передачи не было, то есть просто деньги куда-то исчезли из казначей. Деньги из бюджета города куда-то исчезли в размере 1 200 000. Было заведено уголовное дело. В каком состоянии оно сейчас? Говорят, что его призупинили, но тут оно уже тянется, там, наверное, ну, с 18-го года, да. Отже, Віктор Володимирович Кобзистий. Майстер спорту міжнародного класу, багаторазовий володар Кубку України, неодноразовий чемпіон та призер чемпіонатів України, який приїхав за покликом серця розбудовувати спорт у Кременчуці, точно навіки запам'ятає це місто. І не тому, що батьківщину не обирають, а тому, що просто невтомно дивувався і дивується тутешнім законам і владним діянням. Приміром тому, що... спортивні стипендії тут отримують усі вікові категорії спортсменів – від юні до викладачів і ветеранів. Бабаєв прийняв це для того, щоб талантливі діти не уїжджали. Так же, як я отримав своє час, коли мені було 14 років, я отримав теж стипендію. Я розумів, що я можу пойти в кіно за свій счет, купити морожене. Тобто, ну, мені було приємно. Я не думав уїжджати з Кременчуга, хоча мене звали вже тоді і в Київ, і в Полтаву, і в Одесу. Перехреститесь и побойтесь Бога. Кому вы назначаете стипендии? Мужикам по 40 лет, да я мастер спорта международного класса, чего вы мне не назначите стипендию? Там мне даже стыдно будет подать заявку на это. Віктор Володимирович Кобзистий – майстер спорту міжнародного класу, багаторазовий володар Кубку України, неодноразовий чемпіон та призер чемпіонатів України. У Кременчуці саме, що називається, налетів на гострий риф болючої соціальної проблеми під назвою «Жахлива». Найжахливіша – корупція. І постав проти системи, тому що має честь і совість, має дійсно любов до рідного міста і до дітей, які у ньому живуть. І ще тому, що... Мені нічого втрати. Тобто у мене тут немає елітної недвіжності, немає того. Те, що у мене тут є, це дача, там, недоремонтована квартира, вже давно і мама на квартиру, що мені тут втрати. Тобто це все, ще коли я гравцем був, я зібрав речі і поїхав. Ну і, певно, останнє побажання затребуваного нині у Європі спортсмена світового рівня Віктора Кобзистого своєму рідному Кременчукові. Точніше, тим, кого ми тут усі разом обрали господарниками. Ребята, працюйте чесно, працюйте для людей. От все, що можна сказати. Як ви вже, певно, зрозуміли, до крапки у цій справі, ой, як далеко.
І відповіді на листи та заяви, і реакції з боку тієї ж таки прокуратури. Ми будемо чекати. І, звісно, будемо говорити про це. Говорити, бо неможливо мовчати. Борітеся, поборете, казав колись класик. Це була програма «Спецтема» і я її ведуча Анна Плаксій. Нехай щастить!